Держава у цифрі. В Україні в найближчі кілька років обіцяють оцифрувати більшість державних послуг. Так, очільник Мінцифри Михайло Федоров заявив, що цифрові документи в дії – це шлях до боротьби з корупцією. Наприклад, серед нещодавніх нововведень – електронна прописка. До реєстру послуги 1 квітня приєдналися всі 86 громад Дніпропетровщини. До того ж, наша область серед найактивніших з надання електронних послуг підприємцям. Які інновації вже вступили в дію, які будуть, про це у студії відкрито, розкаже Іванна Човний, заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Вітаю вас. Вітаю вас. Отже, перше питання, якщо коротко, до яких нововведень у сфері цифрової трансформації Дніпропетровщина приєдналась на початку 2021-го? Так сталося, що і досі в Україні є віддалені села, в яких немає оптиковолоконних мереж. Да, є чисто там радіомережі, все інше, оптоколоконних немає. І тому один з перших проєктів, який зараз у нас відбувається, от прямо зараз йде і у нас останній тиждень подання заявок від територіальних громад, це розширення мережі оптоколоконних мереж і швидкісного інтернету. Другий проєкт, це от він нам впав буквально тиждень тому, це розширення мережі СНАПу, це субвенція держави, майже 250 мільйонів на всю територію України для розширення мережі ЦНАПів. Також, як ви вже зазначили, один з наймасштабніших проєктів, який ми вже здали і реалізували, да, це перший етап впровадження електронної зміни місця реєстрації громадян, це електронна прописка, да, і 86 громад, як ви вже зазначили, приєдналися до електронного реєстру Державної міграційної служби ДМС. От якщо ми до електронної прописки повернемося. Які переваги цієї послуги, які процеси вона спрощує? Ну, по-перше, у нас ідуть забуття усі папери, які були. Да? От ті довідки форми 2, форми 3, які там є в документообігу. Будь-які зміни, які потрібно впровадити з будь-якою адмінпослугою в державі, для якої потрібна довідка з місця реєстрації, да, воно вже йде в небуття, тому що ці дані будуть в єдиному реєстрі. Рік виповнився з існування порталу «Дія». І які послуги його найпопулярнішими на території Дніпропетровщини? Ну, як ви вже зазначили, у нас найпопулярніше – це користування «Дія бізнес», реєстрація ФОПів. У нас більше 23 тисяч ФОПів зареєструвалися за рік на порталі «Дія». Друга послуга за популярністю – це от, коли уряд приймав рішення про компенсацію карантинних оцих от вимог, да, і ФОПи, які попадають по КВЕДам в цю виплату, от 8 тисяч гривень, що уряд нам обіцяв. От, дуже багато є замовлень узаконення земельних ділянок, ну, та інших адмінпослуг, які є. І, до речі, набирає популярності послуга «Є-малятка», да, якою у нас вже більше 2000 батьків скористувалося в області. Національна платформа ЦНАПів. Давайте коротко пояснимо нашим глядачам, що це і, власне, як вона вирішить, чи покращить доступність до адмінпослуг, які, можливо, проблеми може вирішити? Саме головне завдання, да, – центр надання адміністративної послуги. Це єдиний центр, в якому будь-який громадянин України може отримати будь-які адміністративні послуги, що надаються державою. Тобто це вже велике завдання, яке вирішується. І що приємно, що наша область є передовою з цього приводу. Да, в нас навіть по видачі біометрики, по видачі техпаспортів та водійських посвідчень найвеличніша мережа ЦНАПів, які обладнані цим обладнанням. Яка її суть того, що? Ну, взагалі, ідея глобальна – це об'єднати будь-які реєстри в єдину мережу. Ми потрібно розуміти, що якщо у нас в державі буде єдина база всіх реєстрів, то у нас зникнуть будь-які корупційні зв'язки, зникнуть будь-які там двоякі тлумачення, да, чи якісь там розбіжності, що, ну, що існують на сьогодні. Тому єдина мережа ЦНАПів говорить про те, що людина в будь-якому місці може замовити послугу з будь-якого ЦНАПу, будь-якого міста держави. Тобто навіть якщо вам потрібно узаконити земельну ділянку десь в Івано-Франківській області, вам не потрібно буде туди їхати, ви можете звернутися до ЦНАПу в себе по місцю мешкання, да, написати заяву, ваші дані передадуться по цій єдиній мережі ЦНАПу в Івано-Франківській області, ви отримаєте свої дозволи там. Ну що ж, дякую, що так от коротко і ємко розповіли нам про найголовніші новини в сфері цифрової трансформації. Дякую, що завітали на відкритий. Дуже дякую, що запросили. Нагадаю, сьогодні гостем нашої студії був Іван Начовний, заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Говорили про нові цифрові інновації, які доступні мешканцям Дніпропетровщини вже з початку 2021 року.